що я пропоную, щоб Віктор Миколайович їхав в своє село і тут не командував нашими громадянами. Не платив в селі, не робили порадки. У нас є село і є свої люди. Яке об'єднання? Не догається ли всім? Що 16-17 років була б, ну, як така от, була програма. Тільки трошки затормозили, за її продвинули вперед. Всі документи на руках. А чому ви хочете саме Газгасіна? Поясніть. А що до Гринова? Ну, Гринова такої громади немає. Це нема, буде. Не буде. Їм треба тільки земля у нас, Михайлівська, і все. Понимаєте? Куди вони клонять? А Гасін, Гасін чи може допомогти? Робота є людям. Як не є люди їздить на роботу, Гасін. Раніше ніхто не їздить на роботу. Понимаєте? Ринські люди їздили на Михайлівку на роботу, на Кирпичний на роботу, на трактор їздили на роботу.